Вітаю вас, друзі! Ви на уроці фізики для 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – сполучені посудини, манометри. А що таке наука, фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно 100%. На минулих уроках ми з вами розглянули тиск рідин, формулу для обчислення гідростатичного тиску та поговорили про атмосферний тиск. Багато з цих питань пояснюють велику кількість фізичних явищ, які навколо нас можна спостерігати. І зараз я для початку продемонструю вам один із них. Дивіться, у нас є пляшка, яка зараз закоркована, в ній знаходиться звичайна водичка, над нею трошки повітря. І є у нас три корки, це три отвори, закриті цими корками на різних рівнях. Зараз я скористаюсь лише одним із них. Як ви вважаєте, що буде, якщо я витягну, наприклад, середній корок? Ось дивіться, я відкриваю корок. І ми бачимо, що незважаючи на те, що там є чималий отвір, вода не виливається з цієї пляшки і нічого не заходить. В чому секрет? Ми вже говорили про існування атмосферного тиску. Зрозуміло, що секрет полягає в тому, що тут рівновага. Сила тиску з боку атмосфери і сила тиску, який створює ось цей топчик рідини і повітря, яке знаходиться над ним, вони будуть врівноважені. Але як тільки я відкрию, рідина з цієї пляшки починає жваво виходити. При перекриванні струмінь тут же зникає. Дивіться. Коли рідина наливається в посудину, її вільна поверхня якимось чином розбігається, і можна знаходити деякі закономірності. Можна організувати посудини, які будуть між собою з'єднані якимось каналом. Нехай це будуть циліндричні посудини. Вони не обов'язково повинні бути однакових розмірів. Нехай ось тут внизу я їх з'єднаю такою трубочкою невеличкою. Припустимо собі, що тут у нас є можливість поставити краник, який перекриє ось цю трубку. Поки що вона знаходиться в стані перекритому. І припустимо собі, що я наливаю в цю посудину і в цю посудину якусь рідину. Ця рідина знаходиться в лівому і правому коліні цієї посудини на різних висотах. Нехай ця висота буде позначена H1, а ось ця H2. Нагадаю, що рідина у нас одна і та сама. Її густина ρ. Давайте спрогнозуємо, що буде, якщо ми відкриємо цей корок. Якщо тут буде відкрито, то пересування рідини вліво чи вправо буде залежати від того, який тиск буде з одної сторони і з іншої сторони цього перекриття. А тиски, ми знаємо, можна обчислити за формулою гідростатичного тиску. ρg/H. Крім того, ці посудини відкриті в атмосферу, і з минулого уроку ви знаєте, що сама атмосфера, що створює певний тиск, позначимо його P з індексом А. Тому загальний тиск, який буде
з лівої сторони від цього, це буде P атмосфери плюс ρ g H1. З правого боку це буде ρ g H2 плюс P атмосфери. Оскільки висота H2 менше, ніж висота H1, то тиск з цього боку, я його поставлю тут крапочку, таку напишу P2, а ось тут тиск P1. Так от, тиск P1 буде більшим, ніж тиск P2. Тому при відкриванні потік рідини буде зліва направо. Ось так. До чого це буде приводити? Це буде приводити, що рівень води в посудині зліва буде опускатись, а справа буде підніматись. І завершиться ця історія тоді, коли встановляться рівновага тисків, коли P1 буде рівний P2. Давайте запишемо цей момент. Напишемо так. Момент рівноваги тиски P1 буде рівний тиску P2. Тиски врівноважились, вони стали рівними. Розпишемо з цієї формули. Ρ на G на H1 плюс P атмосфери буде рівний тиску в правому коліні цієї посудини. Ρ G H2 плюс P атмосфери. Бачимо, що ці доданки можна прибрати, вони скорочуються. І так само можна буде скоротити на ρ і g. І ми приводимо до висновку, що H1 буде рівний H2. Тобто рівновага буде спостерігатись тоді, коли рівні в цих посудинах будуть однаковими. Це і є основна властивість сполучених посудин. Давайте її запишемо в ваші зошити. У відкритих сполучених посудинах вільні поверхні однорідної і нерухомої рідини встановлюються на одному рівні. Спробуємо в цьому переконатися. Запрошую спостерігати за ось цим приладом. Чи можна назвати цю посудину елементом сполучених посудин? Цілком. Це така трубка. Вона в вигляді такої прямокутної літери О. Зверху є відкритий отвір, він сполучений з атмосферою. І оце ліва сторона і права сторона часто називають ліве і праве коліно такої трубки. Дивіться, зараз вони знаходяться на однаковій висоті, ці висоти рівні. Якщо я буду нахиляти цю посудину, то ви бачите, що при всій складності ситуації рідина переміщується, завжди залишаючись на одному рівні. Бачите? От щось подібне відбувається, скажімо, в сполучених посудинах, які ми тримаємо кожного ранку в руках. Наприклад, чайник заварений для чаю. Коли ми нахиляємо його для того, щоб з носика виливалася рідина, завжди рідина в цьому чайнику буде знаходитись на одному рівні в носику і в самому чайнику. Я приготував вам такий малюночок чайника. Якщо зараз тут рівень рідини ось такий, то коли я його буду нахиляти, він все одно буде залишатись в носику і в самому чайнику на одному рівні. Я зафіксую, наприклад, це положення. Нехай він знаходиться ось тут, ось цей рівень. А якщо би я нахилив нижче, або би цей рівень вже був перевищував і був ось такий, це означає, що носик якраз вже буде готовий наливати нам рідину з цього заварничка. Якщо ви будете уважними, ви побачите, що в цій формулі нічого складного нема. Вона говорить про рівність висот. І тут ніде не фігурує форму самої посудини. Чи вона має бути з вертикальними стінками, чи вона має володіти якимись іншими характеристиками. Тому цей феномен
можна спостерігати і для посудин, які мають у нас досить дивну форму. От дивіться, у нас є сполучені посудини, які мають три типи різних форм, крім циліндричної. Я заливаю рідину. По мірі наливання рівень цієї рідини піднімається вгору. Єдине, що нам може суттєво тут заважати, це бульбашки рідини, які там є. Ну, сподіваюся, що вони повспливають. Не буду більше збільшувати. Ось, гляньте, бачите? Зараз рівень рідини в усіх посудинах, незважаючи на їх чудернацьку форму, буде однаковий. Сполучені посуди. Цікавим застосуванням феномену сполучених посудин можна побачити на ось цьому приладі. Дивіться, у нас є дві склянки, заповнені підфарбованою рідиною, і в неї опущена трубочка, в якій знаходиться ця сама рідина. Немає ніяких повітряних бульбашок і прошар. Для того, щоб ви розуміли, що воно знаходиться на одному рівні, я поставлю на допомогу оцю указочку. Бачите, що рівня справді однакові. Тепер я спробую збільшити висоту, скажімо, ось цього правого стаканчика. Дивіться. Я піднімаю його, ну, наприклад, до рівня цієї указочки. І ви можете сказати, о, не працює закон. Посудини є, вони сполучені, але рівні їх не однакові. Але ми говорили про нерухому рідину. Дивіться, нерухомої рідини. Виявляється, що зараз рідина є рухомою. Якщо ви були спостережливими, ви побачили, що рівень рідини ось тут понижається, а там підвищується. І зупиниться це тоді, коли вони вирівнюються знову ж таки. Що саме цікаво, дивіться, скільки тут збільшується рівень, а тут зменшується, це означає, що рідина піднімається вгору, незважаючи на дію сили тяжіння, вона йде, долаючи силу тяжіння, перетікаючи в іншу посудину. Видно, що вони на одному рівні? Ну, мабуть, так. Якщо я опущу знову ж таки цей столик на попереднє положення, то перетікання рідини буде відбуватись в протилежному напрямку. І припиниться цей процес, поки рівні не визначаться і не вирівнюються, не стануть однаковими по формі лінійки. Ще одне цікаве застосування цього ефекту ви точно маєте в кожному з будівельних магазинів. Зараз я вам покажу. Якщо взяти трубку, в якій налито знову ж таки рідину, ми її знову підфарбували, щоб ви бачили рівні, то використання цього пристрою в будівництві є неоціненним. Що ж можна ним поміряти або як його можна використати? Ми вже сказали, що це трубка, це по суті діла сполучені посудини, і рівень буде знаходитись на однаковому рівні в лівому і в правій частині цієї трубки. Це означає, якщо мені, наприклад, потрібно виставити ось цей штатив на такій самій висоті, як ось цей, то мені достатньо тримати цю трубку біля цього штатива, і потім той штатив виставити по рівню в цій трубці. Я буду мати гарантію, що вони знаходяться в просторі на однаковій висоті. І ще одна цікавинка для вас. Ось така весела трубочка. Часто в наших оселях знаходиться під умивальниками, рукомийниками. Як же ця штука працює? Уявіть собі, що тут зверху знаходиться умивальник. Коли ми помили руки, водичка стікає сюди, піднімається вгору, стікає туди і пройшла. І ось тут буде знаходитись, в цьому коліні, вона буде знаходитись постійно, перекриваючи тим самим повітря, яке небажане
із запахами і ароматами, яке могло би проходити через цей канал до нас в кімнату, в ванну. І це такий захід для нас проти таких неприємних запахів. Використання сполучених посудин дуже ефективно можна застосовувати в приладах для вимірювання тиску. І такими приладами є рідинні манометри. Це трубочка, яка має форму латинської літери «У». Тому її називають «У-подібна трубка». В неї налита рідина. І якщо край одної і другої трубки відкритий в атмосферу, наприклад, то рівень цієї рідини, як бачите, однаковий. При збільшенні тиску з одного з країв, наприклад, зараз я спробую сюди подути, вона сполучена трубочкою з лівим коліном у подібної трубки. Дивіться. Зрозуміло, що я збільшую тиск, він стає тепер більшим, ніж атмосферний. І тоді він разом із тиском гідростатичним стовпчика рідини в лівому коліні повинен бути врівноважений тиском атмосферним і гідростатичним в правому коліні. Оскільки той тиск, який я зараз створив, надлишковий, більше, ніж атмосферний, це приводить до зміни рівнів в цьому лівому і правому коліні. Давайте спробуємо розв'язати експериментальну задачку. Для цього ми спробуємо використати ось цей манометр для вимірювання тиску повітря, який буде от в цій колбі. Зараз колба відкрита, бачите, оцей краник, він її сполучає з атмосферою, тиск там атмосферний. Спробую трошки його збільшити. Трошки збільшив тиск в цій колбі і перекрив краник. Тепер я сполучаю трубочкою колбу з лівим коліном нашого манометра. Починаю відкривати краник, щоб не дало поштовхом і ця рідина не вийшла за межі трубочки. Ось так, краник відкритий. Як бачите, рівень рідини в лівому і в правому коліні відрізняється. В лівому коліні, який з'єднаний з цією колбою, тиск більший над рідиною, тому рівні не збігаються. Давайте спробуємо вивести формулу, яка би дозволила порахувати, наскільки тиск у колбі зараз буде більший, ніж атмосферний. Бачите, така трубка має форму літери «У» англійською. В англійській мові її так і називають «U-shaped». Тобто «У-подібна трубка». Припустимо собі, що ось це був початковий рівень рідини, коли вона була на однакових рівнях зліва і справа. Це називається ліве коліно. Ну, це, відповідно, праве. Давайте подивимося, яке у нас коліно відкрите в атмосферу. Ота трубочка, яка знаходиться праворуч, бачите, вона відкрита. Тобто над нею і над рідиною атмосферний тиск. Ми напишемо, що тут тиск атмосферний. Оскільки площа поперечного перерізу трубочки всюди однакова, то коли там тиск був збільшений, то воно натискає на рідину. Рідина опускається нижче початкового, а в цьому коліні вона піднімається, але на такий самий рівень, як тут опустилось. Оце буде перепад рівнів. Позначимо їх дельта H. Ця частина трубки приєднана до склянки в лівому коліні. І там буде тиск P з індексом українське P. Це тиск в посудині. Тиск в
посудині. З умови рівноваги ось тут, в цьому місці, сума тисків, які є в лівому коліні, в добутку на площу поперечного переріза буде створювати силу тиску, направлену праворуч. А сума тисків в правому коліні, в добутку на цю площу, буде створювати силу тиску, яка діє ліворуч. Якщо у нас встановилась рівновага, то ці сили будуть однакові. І при умові однакових площ, звісно, будуть однакові тиски. Значить, я напишу так. Тиск в лівому коліні буде рівний тиску в правому. А який у нас тиск в лівому коліні? Він складається з тиску, який є в посудині, в нашому випадку в колбі, плюс тиск ось цього стовпчика рідини. Я його позначу H1. Значить, за формою гідростатичного тиску це буде ρgH1. З іншого боку, з правої сторони, у нас над рідиною атмосферний тиск і тиск оцього стовпчика рідини. Давайте його якось позначимо. Трошки бракує місця, я ось так позначу. H2. Плюс ρg/H2. Наша мета – знайти тиск в посудині. Тому я перенесу цей доданок поруч. Тиск в посудині буде рівний. Тиск атмосферний ось цей. Плюс ρg/H2 мінус ρg/H1. В цьому місці зручно винести спільний множник, це добуток густини на прискорення вільного падіння. І в дужечках ми будемо мати різницю висот H2 мінус H1, яку ми з вами позначили літерою дельта H, це різниця висот. Давайте ми ще тут допишемо, що це H2 мінус H1. В результаті тиск в посудині буде більшим від атмосферного на величину ρg/ΔH. Якщо б ми зараз взяли лінійку і виміряли довжину стовпчиків H1, H2, або ще простіше, одразу можна виміряти різницю між рівнями дельта H, то обчислення могли би нам дати значення тиску в цій посудині. Ось такий цікавий приклад. Поки я не прибрав установку, хочу вас запитати. А якби в колбі тиск був менший, ніж атмосферний, до чого привело б відкривання краника? Абсолютно вірно. В цьому випадку у нас для рівності тисків в лівому і правому коліні ось цей тиск, якщо в посудині був би менший атмосферний, то тоді H1 у нас було б більшим, ніж H2. І рідина от цього початкового рівня, давайте я так покажу, наприклад, це початковий рівень, при відкриванні краніка тут рідина буде підніматись, а тут буде опускатись. Це означає, що тиск атмосферний більший, ніж той, що є в посудині, тому воно продавлює цю рідину, посуваючи її в ліву частину коліна. В нашому випадку на цій установці ми мали справу з однаковою рідиною. А чи можуть бути випадки, коли в лівому і в правому коліні будуть знаходитись інші речовини, різні рідини, які не змішуються, бо саме тоді це буде зручно обчислити. Давайте ми розглянемо такого типу задачку. У ліве коліно у подібної трубки, заповненої водою, доливають шар олії висотою 25 см. Наскільки будуть відрізнятися рівні поверхонь води? Густина олії 800 кг на метр кубічний.
Дивіться, оце вільна поверхня води в лівому коліні. Наведу жирніше, а це в правому. До того, як ми долили олії, вони були на одному рівні. Після доливання олії, шар олії, створюючи гідростатичний тиск, притиснув воду, і вона піднялася в правому коліні. Різниця рівня – дельта H. Це те, що нам потрібно зараз знайти. Розв'язуючи попередню задачку, ми використовували рівність тисків от в цьому місці. Бо сила тиску зліва і справа були однакові. Зрозуміло, що якщо ми маємо в лівому і правому коліні рідину однакову, я покажу указочкою, то на однакових рівнях цієї рідини ми будемо мати однаковий тиск. Тому, дійшовши до цього рівня, тиск в цій точці і в цій точці однаковий. Тому можемо прирівнювати тиски на ось цьому рівні. Як це можна довести було би на якісному рівні? Дивіться, знову ж таки, в лівому і в правому коліні з цієї сторони тиски однакові. При зануренні в рідину тиск збільшується на величину гідростатичного тиску, ρgH. Але якщо я піднімаюся на якусь висоту в рідині, тиск буде відповідно на таку саму величину зменшуватись. Тому виходить, якщо тиски ось тут і ось тут однакові, то піднявшись на однакову величину H, тиск ось тут і ось тут в цих колінах буде менше, ніж той, що внизу, на величину ρgH. Ну, оскільки це одна і та сама рідина, густини однакові і однакові висоти, то відповідно і тут тиски будуть однакові. Тому запам'ятайте, це можна використовувати при розв'язуванні задач. Якщо у вас в уподібній трубці десь є нижній шар з однаковою рідиною, то можна її відкинути і брати до розв'язку, до уваги в розв'язуванні задач рівність тисків до того місця, коли вже починаються відмінності між рідинами. Записуємо рівність тисків в лівому і правому коліні на ось цьому зазначеному пунктирною лінією. В лівому коліні тиск олії плюс той тиск, який є згори, а вгорі у нас є атмосферний тиск, бо ця посудина відкрита в атмосферу зліва і справа. А в правому коліні на цьому рівні, от в цій точці, тиск можна обчислювати як гідростатичний тиск оцього шару води, я запишу тиск води, плюс тиск, який є ось тут над рідиною, а він також атмосферний. І оскільки мас спостерігається рівновага, то ці тиски в лівому і правому коліні однакові. На атмосферний тиск можна скоротити, а ці тиски ми можемо розписати. Давайте я запишу формула для гідростатичного тиску. ρgH. Підставляючи сюди, я буду бачити, що з цього буде слідувати. Тиск олії. Це буде густина олії помножити на g і на h олії. А з цього боку тиск, який створює оцей стовпчик води. Це буде густина води помножити на прискорення вільного падіння і на висоту стовпчика води над цим рівнем, який ми позначили в нашій задачі як дельта H. Це різниця рівнів верхніх поверхень рідини. Тому я тут допишу літеру дельта. На прискорення вільного падіння можна скоротити. І звідси виражаємо те, що нам потрібно знайти – дельта H. Розділимо ліву і праву частину на густину води і отримуємо таку формулу. Ро олії на H олії і розділити на густину води. Ось ми отримали кінцеву формулу для цієї задачки. І тепер давайте її обчислимо. Чому ж рівна дельта H? Густина олії за умовою 800 кілограм на метр кубічний.
Висота стовпчика олії 25 см. І густина води 1000 кг на метр кубічний. Зверніть увагу, оскільки тут йде відношення густин, то їх розмірності скорочуються. І єдина розмірність, яка в нас залишається, це сантиметр. Ми отримали 20 сантиметрів. Це і буде відповідь нашої задачі. Ми прекрасно сьогодні з вами попрацювали. Я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!